На крісті «Спід» з молотка – колекція картин відомого британського музиканта Джорджа Майкла, який пішов з життя у 2016 році. Це зібрання близько 200 робіт сучасних британських художників. Серед них Дем'ян Хьорст, Трейсі Емін та Сара Лукас. Відомо, що свою творчу кар'єру автори робіт розпочали, коли сам співак у 80-х-90-х роках минулого століття та прославилися в першу чергу своєю провокаційністю. Представники аукціону кажуть, колекція зроблена із пристрастю. Відомо, самі торги заплановані на початок березня. Частину лотів виставлять у мережі, а решту на аукціоні 14 березня. До цього виставка побуває в залах Крістіс в Нью-Йорку, Лос-Анджелесі, Гонконзі та Шанхаї. А виручені кошти отримує благодійний фонд відомого музиканта.